Всім привіт! Ви на каналі Джанді Дел. І ми продовжуємо проходити Майнкрафт від початку і до кінця. Якщо ви не дивились попередніх дві серії, ви можете перейти на першу серію і знайти це в плейлисті і переглянути першу серію. Ми вже встигли зібрати певну кількість ресурсів. І зараз нам потрібно вигадати, що нам робити далі. Я думаю, самим розумним буде на початку запастися залізом. Для цього нам потрібно буде вирушити в шахту. Але в цьому будиночку стає досить тісно. І нам потрібно, мабуть, збудувати якийсь склад чи щось таке. Я думаю, що найкращим буде вибрати місце десь поруч з будиночком і перенести туди всі наші ресурси, трохи їх краще поскладати, тому що зараз це якийсь безлад, все розкидано по цих двох великих скринях, нічого неможливо знайти. Ну що ж, давайте зберемо ті ресурси, які нам потрібні будуть для того, щоб збудувати склад чи якесь таке невеличку майстерню в нашому поселенні, де ми та селяни зможуть майструвати, використовуючи різні механізми або різні предмети для того, щоб крафтити речі. Я думаю, ось тут біля будиночку в центрі поселення найкраще місце для того, щоб організувати робочу зону. Але нам заважає це дерево, давайте ми його швиденько приберемо. Поки ми рубаємо цю сакуру, я вам порекомендую підписатися на канал, тому що ви ж не хочете пропустити наступну серію, а вона вже майже готова. І якщо ви хочете, щоб серії виходили швидше, то обов'язково підтримуйте мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Чим більше коментарів, тим цікавіше мені буде знімати наступну серію. Тому я буду дуже вдячний за будь-яку активність на моєму каналі. А зараз ми розчистимо цю територію. І почнемо, мабуть, тут щось будувати. Так, а наш песик тим часом спостерігає за процесом, як ми будуємо нашу робочу зону. Для початку нам потрібно прибрати підлогу і замостити її ось таким темним камінням. Сподіваюся, наш песик зможе вибратись. Я б не хотів, щоб він залишився під землею. Це буде неприкольно. Ну що ж, давайте почнемо будувати стіни. Я думаю, ми збудуємо бокові колони. Песик вже вийшов, це дуже добре. Так. Будуємо бокові колони з сакури, тому що у нас її досить багато. І її не шкода використати. До того ж, вона виглядає досить прикольно. Нам знадобиться ще декілька блоків. Будуємо на кожному куті. І тепер перейдемо до будівництва даху. Мабуть, я не буду закривати повністю стіни. Залишу вільний доступ зі всіх сторін. Але нам потрібно зробити дах. Для того, щоб нас не атакували згори різні фантоми, і було трошки більш затишніше. Так, ну що ж, дах готовий. Тепер зробимо невеличкі імпровізовані стіни зі сходів. Песик нам знову заважає. Так, ну, я думаю, готово. Тепер можна розмістити тут всі наші інструменти, або верстаки, або різні механізми, скрині, все, що нам знадобиться для того, щоб крафтити речі. І давайте поставимо плавильну піч, щоб можна було швидше переплавити ресурси. Вже, як бачите, селяни будуть поступово приходити до нас і дивитись, що у нас тут нового в поселенні. Так, швиденько поставимо пічку. У нас ще є коптильня. Розставляємо все навколо. Так, для початку цього вистачить, потім ми будемо додавати щось нове, заміняти. Вже ми бачимо, що прийшов навіть кухар. Песик, ти теж.
Вже чекаю, що тобі кухар щось смачненьке приготує. Так, складаємо зайві ресурси в скриню і почнемо переносити з нашої хатки всі ресурси, які накопичились в скринях, сюди, на тимчасовий наш склад. Я думаю, тут вже навіть верстак нам не знадобиться. Цю хатку ми будемо просто заходити вночі, щоб переночувати. Ставимо нові скрині, скидаємо всі ресурси в скрині. Так, а ви вже лайк поставили під цим відео? Було б дуже добре, якби ви поставили лайк. До речі, під відео ви знайдете посилання, за яким ви зможете підтримати мій канал, якщо ви хочете, щоб відео виходили швидше і частіше. Так, збираємо всі ресурси. І після того, як ми перенесемо наші ресурси і трошки їх посортуємо, ми з вами вирушимо на пошуки заліза, тому що заліза нам знадобиться досить багато. Як бачите, ми вже знайшли навіть одне око Ендеру, і це досить прикольно. Але нам їх знадобиться значно більше для того, щоб пройти Майнкрафт повністю. А я нагадаю, що ми з вами плануємо пройти цей Майнкрафт від початку і до кінця. Це звичайний Майнкрафт, версія 1.20, Bedrock, і тут немає жодних модів чи текстурпаків. Ми просто граємо в звичайний класичний Майнкрафт зі звичайними налаштуваннями цього світу. Для того, щоб пройти Майнкрафт, як ви знаєте, нам потрібно буде знищити дракона. І я думаю, що цього разу нам це вдасться. Насправді, я ще жодного разу не проходив Майнкрафт від початку і до кінця без жодних креативів і інших режимів. Цього разу, я думаю, що нам все вдасться. І буде досить цікаво, тому що, як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми вже знайшли на околицях досить багато цікавих локацій. По-перше, це великий будинок з розбійниками, і там можна знайти дуже багато класних ресурсів. А також величезна печера під горою, там де ростуть сакури, там є величезний, насправді, величезна печера, в якій, я думаю, ми знайдемо багато ресурсів, але і багато різних небезпек. Так, ну що ж, приберемо зайві дерева. Тут вже сакур наросло дуже багато. Краще не створювати тут ліс біля поселення, тому що буде дуже багато зомбі спавнитись, тому що буде дуже-дуже темно. І зомбі люблять темряву і будуть тут спавнитись. Так, ну що ж, готуємось, мабуть, до походу в печеру. Складаємо всі зайві ресурси в скрині, все, що нам не потрібно. Беремо лише найголовніше. Зараз ми переночуємо. І відразу після цього ми підемо в печери на пошуки нових ресурсів. Цього разу в печерах ми спустимося значно глибше, і там вже будуть багато-багато різних небезпек і монстрів. Але ми вже цього разу значно краще підготувалися. Так, тут треба бути обережними. Так, песик, будь обережний, не впади вниз, тому що в тебе не так багато життя. Молодець, тримайся поруч. Я вже чую, що тут поруч десь є зомбі. Але цього разу ми підготувалися набагато краще. Так, залізо. Це вже добре. За звуками зомбі підкрадаються значно ближче. Так, але я їх ще не бачу. Думаю, вони десь тут поруч. А ось і вони. Один готовий, ще один. Так. Там я бачу ще один. Песик. Будь обережний, тут небезпечно. Так, я бачу лучника, не попав. Є. Песик мені дуже допоможе. Супер. Ну що ж, рухаємось далі. Знову скелет. Ой, я посадив песика. О ні, о ні, о ні, не стріляй мого песика. Так, стається все добре.
Каучки. Ну що ж, знайдемо ми тут діаманти чи не знайдемо? Чи нам потрібно спускатись значно нижче? Принаймні, ми роздобудемо трохи заліза. Залізо нам потрібно для того, щоб створити нові інструменти, обладунки. Вони нам ще знадобляться. Так, я бачу більше зомбі. Зачекай, песик, я тут знайшов ще залізо. До речі, вам подобаються такі відео? Якщо так, напишіть про це в коментарях. І які з моїх відео вам подобаються найбільше? Ви вже бачили піратську історію на моєму каналі? Якщо ні, обов'язково перегляньте, вона досить цікава. Так, ми знайшли перші діаманти. Це дуже круто. Поки песик купається, ми швиденько добуваємо діаманти. І ми розблокували нові рецепти. Так, що ми скрафтимо з перших двох діамантів? Які у вас є ідеї? На кайлоні вистачить. Можливо, варто розпочати зі столу зачарувань? Це, здається, хороша ідея. Добре, що нам песик допомагає. Так ми справляємось значно швидше з цими зомбі. Ну що ж, ми роздобули 25 заліза. І цього на перший час нам вистачить. А також ми можемо скрафтити стіл зачарувань. Нам потрібно позбавитись від цих монстрів, щоб вони не підірвали нам нашу базу. Це було б неприємно. І давайте... дивіться, павучок бігає. І тепер давайте переплавимо залізо, яке ми добули. До речі, ми добули ще й золото. Золото ми теж переплавимо. І тепер подумаємо, що нам скрафтити з діамантів. Так, нам знадобиться книга. Трошки обсидіана, і стіл зачарувань готовий. Де його поставити? Я навіть не знаю. Селяни, ви знаєте, де поставити? Ви теж не знаєте. Можливо, давайте ось тут поставимо поки що, а пізніше ми його перенесемо в бібліотеку. Так, чим зайнятися далі? У нас є вже деякі ресурси, у нас є трохи заліза. Зараз ми скрафтимо нові обладунки. І це вже досить непогано. Тепер нам потрібно буде зачарувати всі наші нові обладунки. А також, певно, що якісь інструменти і, можливо, меч, для того, щоб вони були міцнішими. До речі, у мене виникла хороша ідея. Ми збудуємо невеличкий міст на ту сторону до великого пагорба, там, де у нас величезна печера. Наступного разу ми підемо в ту печеру добувати ресурси. І там набагато більше буде ресурсів і монстрів. Я думаю, що там ми знайдемо набагато більше всього цікавого. А поки що збудуємо такий місток. Так, виходить досить прикольно. Ще трохи, і місток буде готовий. Ну що ж, сподіваюся, сьогоднішня серія вам сподобалась. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і ви не пропустите наступну серію. Ви були на каналі GenDDL.